72-15, это врачей кино, транспорточки судно Капитанской области, Кухва, 26-10-2016, руку справа номер 24-3-12-20-18-15, справа за заяву фізичної особи підприємця Петренка до боржника та несоможеної відповідальності у МІК про визнання банків за участю присутніх представників сторін. Встановив ухвалою Господарського суду Дніпропетровської області від 21.09.16 року усне клопотання розпорядника майна про залишення клопотання номер 207-11-28 від 20.09.16 року про продовження строку процедури розпорядження майном то в МІК на 2 місяці без розгляду задоволення від клопотання розпорядника майна номер продовження строку процедури розпорядження майном то в МІК на 2 місяці залишено без розгляду. Клопотання ТОВ «Артур» про розстрочку судового збору за подання заяв з рішенням вимовами ТОВ «МІК» про прийняття до розгляду. Клопотання «Охотна Артурова» БО від 21.09.16 про розстрочку судового збору за подання заяв з рішенням вимовами до ТОВ «МІК» прийняття до розгляду. Клопотання «Охотна Артурова» ОВ від 21.09.16 про розстрочку судового збору за подання заяви з вершими вимогами до ТОВ «МІК» прийнято до розгляду. Клопотання ТОВ «ВК Натхнення» від 21.09.16 року про розстрочку судового збору за подання заяви з вершими вимогами до ТОВ «МІК» прийнято до розгляду. Заява представника ТОВ «Артур» про призначення інвентаризаційної комісії задоволено частково. Зобов'язано розпорядника майна разом з боржником провести інвентаризацію всього майна боржника відповідно до вимог закону про невідомо про спроможності боржника або визнання банкрутом та надати інвентаризаційні відомості господарю суду після закінчення інвентаризації. У порядку статті 90 ЄПК України направити до прокуратури Дніпропетровської області повідомлення з копіями звернень керівника ТОВ «МІК» Руденка та представника ТОВ «ВК Натхнення» для проведення перевірки порушення законності. Місяць плаки дії переслідуємо кримінального порядку. Відкладу попереднє засідання на 26.10.16 року об 11 годині. До початку судового засідання від виконавчої дирекції Дніпропетровського обласного відділу фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Надійшли заява номер 08-08-42-60 від 25.10.16 року про відвід суддею у зв'язку з упередженням судді, пов'язаним з направленням до прокуратури Дніпропетровської області, повідомлення з копіями звернень керівника ТОВ «МІК» Руденка та представника ТОВ «ВК Натхнення» для проведення перевірки порушення законності. 1.3.16 року ухвалою про прийняття до розгляду заяви конкурсного кредитора прийнято заяву ТОВ «ВК Натхнення» про грошові вимоги на суму 439 344 49 копійки до ТОВ «МІК». Відповідно до частини 1 статті 20 Господарського процесуального кодексу України. Суддя не може брати участь у розгляді справи, які підлягає відбору самовідбору, якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлено частиною 3 статті 2 цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що виникають сумніви в його попередженні. Суддя, який брав участь у розгляді справ, не може брати участь в новому розгляді справ у разі скасування рішення ухвали постанови прийнято за його участю або перегляді прийняти за його участю рішення ухвал постанов за новими обставинами. За змістом пункту 1.2.1 постанова Пленного Вищого господарського суду України номер 18 від 26.12.11 року про деякі питання практики застосування господарського процесуального кодексу України судового першої інстанції не є підставою для відводу суддів заяви, які містять лише припущення для проіснування відповідних обставин, не підтверджених належними допустимим доказом, а також наявності скарг, поданих на суддю, суддів у зв'язку з розглядом даної чи іншої справи, обставин пов'язаних з прийняттям судових рішень з інших справ. Відповідно до положень статті 6 закону України про судову свій статус суддів, здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу. Суди здійснюють правосуддя на основі Конституції, законів України та на засадах верховенства права, звернення до суду громадян, організацій чи підсудових осіб, які відповідно до закону не є учасниками судового процесу з приводу розгляду конкретних
прав судом не розглядається, якщо інше не передбачено законом. Втручання у здійснення правосуддя, вплив на суд або суддів у будь-який спосіб, неповага до суду чи суддів, збирання, зберігання, використання поширення інформації усно, письмово або в інших спосіб з метою впливу на безсторонність суду забороняється, тягне за собою відповідальність установленого закону. Для вирішення питань внутрішньої діяльності суддів відповідно до цього закону є суддівське самоврядування. 21.9.16 року до суду від представника до виконавчого натхнення надійшла заява звернення про відвід судді, відвід заяви Дніпропетровського обласного відділення фонду соціального страхування з тим, що з тимчасової плати працедента та направлення інформації до прокуратури Дніпропетровської області. Міським судом Дніпропетровської області було вирішено направити на адресу прокуратури Дніпропетровської області в порядку статті 90 РПК України повідомлення з копією звернення представника ТОВК натхнення для проведення перевірки порушення закону, що містить ознаки дій, переслідує кримінальному порядку, оскільки встановлене порушення законності фізичних та юридичних осіб є прерогативою правоохоронних органів, а не господарським судом Дніпропетровської області. На підставі вище викладеного, враховуючи обставини, які викликають сумнів, неупередження судді можуть бути підстави до відводу відсутні, а завником лише коментуються дії судді, передбачені господарським процесуальним кодексом України, законом України про відновлення платоспроможності боржника або визнання банку та іншими законодавчими актами України, заява про відвід судді Володимиренка І.В. не підлягає задоволенню, керуючись статтями 286 Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволення заяви виконавчої дирекції Дніпропетровського обласного відділення фонду соціального страхування тимчасової втрати працездатності номер 08-08-4260 від 25.10.16 року про відвід судді відмовити. Писано суддя. Продовжуємо слухання справи. А можна отримати буде копію чи примірник свій? Я подам їхнім реві і прочим, хай вони по почті, так? Да? Зазначено від 21.9.16 року. Хто що може надати, будь ласка? Ваша честь, я по довіреності від Роздобудька надаю оригінали сплати судового збору. З довіреності і оригінали сплати, а також... Місті. Роздобудька Юрій Сергійович і Роздобудька Валентина Тимофійовича. Так, так. Вона захворіла, ми хотіли взяти. Добре, добре. Ну, докази є, достатньо для того, щоб почати розгляд їхати для того. По зауваженню, по натхненню, докази про відсутність коштів, по Артуру докази. Не спіши, не спіши. Там, мабуть, у вас натхнення, так? Натхнення, перепрошую. Артур, зараз слідуючий. Виписка з 31.12.14 по 25.10.16, так? Це підтвердження 0 оборотів. Збитки, да, на протязі звітного періоду. І прямо стоїть. Ой, я перепрошую.
то, что было зауважено по подтверждению на останнюю дату звітності. Дайся, допустим, всех туда. По рахунку. Це в нас Артур. Там тільки по звітності видно, що ніякого руху взагалі у підприємства немає. Я розпечатку по банку. На якому банку? В Ексімі. Я бачу баланс 2 741 000. Ні, це баланс, це заборгованість Міка перед Артуром. Вона є і вона присутня в балансі. А заборгованість 2 628 000 є на балансу. Так. Дебіторська. Так, там видно, що немає руху діяльності взагалі. Тобто, які були в 15-му, такі в 16-му. Цифри, немає обігових коштів, не працювало підприємство взагалі. Так, ФОП Олександр Васильович, тут є виписки з банку і... У Богдана Олександровича ми тоді оголошували, що він вже закритий, але ж як було розпочато банкрутство, то у нього заява була подана і у нього довідка, що заробітні плати він не отримує. По їй все, да? Все. Я не знаю ваше, який момент я повинен сказати. Значить, у нас інвестор був голландець, є голландець. У нього був зареєстрована інвестиція. Зараз, коли рейдерська атака в Дніпроолія і з участю Укрексімбанка. Укрексімбанк міжісім обслуговував цю кредитну лінію. Вони нам виставили претензії, вони подають до Стокгольмського Господарського суду до України за те, що не були гарантовані захист іноземних інвестицій. Я просто, в мене нема абсолютного досвіду, як воно це в цьому поступається, я повинен суду повідомити, я можу передати реєстрацію цієї інвестиції і все інше. Я просто не знаю, як поступає в цьому випадку. Він... Як і інші кредитори, повинен був заявити кредиторські вимоги. А він не представлений в Україні.
У нас дуже велика кількість нерезидентів, які заявляють свої кредиторські вимоги. Да, дивіться, я це заявляю, так? Я не знаю, як ми повинні далі, ми ж не маємо права, посилаючись, якщо там вони щось не зробили, підвергати Україну такому ризику. Тим більше, що це питання розглядалося і на конференції по інвестиціям у березні чи квітні місяці цього року, де приймали і Міністерство іноземних справ, і Міністерство, є докази, що вони приходили. Просто ви повинні повідомити його, що він має право заявити. Відповідно, я вже в попередніх судових засіданнях зачитував, що дані вимоги не будуть вважатись погашеними. Просто будуть відноситись до іншої черги. І все. Він на будь-якій стадії може заявити свої кредиторські вимоги. Ну, за обов'язково, звісно, сплату судового збору, щоб суд на якій стадії був розпорядник, майна ліквідатор, керуючий санації, розгляне ці кредиторські вимоги і суд і розпорядник. Ну, тобто арбітражний керуючий включить до реєстру на будь-якій стадії. Я не знаю, кому це треба доручити, мені чи арбітражному керуючому, в мене всі ці реквізити є. Справа в тому, що закон чітко визначає, що на сайті Вищого господарського суду опубліковується оголошення, і всі, хто хоче прочитати, читають і за своєю ініціативою звертаються до суду з кредиторськими вимогами. Тут не розпорядник має, не боржник, не зобов'язаний повідомляти кредиторів. Ясно. Так вони, якщо заяву подадуть, чи все, вони не попадають в... Просто очередність зміняється, черга кредиторських вимог. Все. Ну, всі, хто в сроки заявились, розпорядження мене, четверта черга, за виключенням штрафу, пені. А всі, хто пропустили строк, но заявились, це шоста черга задоволена. Все, закон чітко визначає всі ці черговості. Ясно. Значить, тут я повідомив суду, смітті, як воно виглядає, щоб з себе взяти знання з перед іноземцями. Добре. Так. Зараз швидко ми пройдемось по клопотанням, які надійшли до початку судового засідання. Це можна відповідальне судді про Алієві. Так, ні. Ви просите витребувати старшого слідчого Саксиганської міської поліції, Кривоїського відділу поліції по кримінальному провадженню протокол огляду приміщень. Скажіть, будь ласка, ви звертались самостійно? Самостійно не звертались. Ну, в попередніх судових засіданнях вже стояли ці питання. В общем, якщо сторона не зможе самостійно отримати, тоді суд витребує. Якщо доказів немає, що ви не звертались, то тоді, будь ласка, якщо звернетесь і вам не відповідь, не нададуть відповідь, тоді суд буде втручатися. Зрозуміло? Зрозуміло. Фізична особа Петренко Агафонов. Ні. Зобов'язати ліквідатора звернутися до Криворізького відділення Північної об'єднаної державної податкової інспекції головного управління. Ви зверталися? Зверталися, там відповіді. Я бачу підсіння, а ви? А далі наступна відповідь. Там ви пишете ДФС у місті Дніпропетровської області США, Криворізьке Північне об'єднання управління Пенсійного фонду України з вимогою про надання інформації про те, чи нарахували з 1.1.13 хто вмів податки та обов'язкові платежі і заробітну плату, якому розміру копії звітів. Зобов'язати платник надати суду детальний розрахунок заборгованості заробітної плати по всім працівникам, перед якими обліковується заборгованість заробітної плати. Оскільки я розумію, матеріал справи є відомості боржника про наявність. Там лише про суму є відомості. Да. Лише про суму. Да. Визначає
чітко визначають згідно даних обліку важливих. Да, просто цікаво дуже, там велика різниця в заробітних платах в сумах. І ми зверталися до правоохоронних органів, ну так, зібрати інформацію. Скільки виходить, що дуже великий період людям не платять заробітну плату, більше 2 місяців, це вже підстави для відкриття кримінальних проваджень. Це правоохоронні органи. Ні, тому я не до того. І жодна людина не звернулася до цих органів. Тобто, начебто, ні в якої заборгованості немає. Що, як можуть люди працювати стільки років без заробітної плати, нікуди не скаржитись. Тут дуже велике питання про те, як вона, чи взагалі вона обліковувала, чи це просто уточненими деклараціями подали. Є вимоги закону, які визначають ці до даних обліку боржника, матеріал справи є дані обліку боржника, тому я не бачу підстав. Ви хочете прокоментувати? Чекайте, ну, у нас дуже мало часу. У нас час відійшов лише на підготовку до судового засідання. Давайте якось Жиленка, арбітражний керуючий розпорядник майна, надати безперешкодний доступ розпоряднику майна, представнику ПАД «Державний імпортний банк», до приміщень розташованих, в яких знаходиться майно ТОВМІК для проведення інвентаризації. Зобов'язати керівника прийняти участь у проведенні інвентаризації майна ТОВМІК. Документів